Тому що ти голосував за гостинний двор. Ти голосував за вирубку опоків, за парка Малишка. Не мішайте, не тікайте. Друг. Та шановний, зачекайте. А урочище опоків. А забудова Ріна так метро, ну Андріївський узвод. Ну ти як киянин, Андріївський узвод. Як можна буде голосувати? Голосував. Ти ж є мене видео, не аж дивилися. Жень, ну так слушай, не кричу, нічого не буде. Ні, я кричу, тому що я був вражений, що тому що я воював з тим, що утворив у Києвраді. Ну ти за Чернівецько зайшов, ти ж не здав мандат, ти перебіг, коли вже Чернівецький утік з правильно? Вже не там і не є. Що ну, так само собі, Чернівецький утік. Я єдине, що хочу просто спитати. Алло. Вася, ну ти хочеш, щоб мене садило в тюрму? Скажи мені, бать, я це допустив. Скажи, будь ласка. Ну, я ти їм чо, казав, ти що не проконтролював, я тебе питаю. Ну, а де я їх був дійшов? Чого ти не пішов туди, щоб проконтролювати, де вони? Вони написали, сказали, що вони... Вася, вони показали на мене покази. Сергій Михайлович, у нас є ухвала суду на проведення обшуку вашій квартирі. Просто получіть. Засоби зв'язку моєї дружини. Та що це таке, ребята? Але коли переховують підозрюваного в кабінеті судді, це вже, вибачте, занадто. Кримчака на нари! Кримчака на нари! Кримчака на нари! Кримчака на нари!